Місія – вберегти культурну спадщину. І один із способів – перевести її у цифру. Музейники України діджиталізують свої фондові колекції. Це, кажуть, звісно, не замінить оригінальні експонати, але точно стане доказовою базою у відновленні викрадених чи знищених росіянами національних цінностей. Як оцифровують раритети на Рівненщині, дивіться у нашому сюжеті. Ми знаходимося в музейному фонді. Музейний фонд після повномасштабного вторгнення був розширений. У Державному історико-культурному заповіднику міста Острог, що на Рівненщині, з початком повномасштабного вторгнення ховали та готували до евакуації найцінніші експонати. Тут зараз виставлені навіть речі, які були раніше в замку. Колекція іконопису раніше була представлена в Острогському замку. Це колекція робіт острогського іконописця 18 століття. Цей іконописець навчив святих посміхатися. І фондову колекцію музею почали оцифровувати. Ми почали спочатку їх відцифровувати, фотографувати банально, і почали зберігати їх в зображеннях. А паралельно з тим почали ще роботу з тим, щоб їх набирати в електронну систему. Спочатку в таблиці Excel, а потім закидаємо в музейну програму. Першими сканували інвентарні книги, бо лише у цих рукописах дотепер зберігалася уся інформація про фондову колекцію. Оцифрування ось так. Є такий сканер, відповідно, тут, по суті, веб-камера просто 12-мегапіксельна, така якісніша. І, відповідно, вона, бачите, в онлайн-режимі мені фотографовані усі-усі книжки. Вся та сама табличка набрана в Excel. У музеї Острога фонд записаний з 1974 року. Це понад 300 книг. Тепер усі вони мають цифрові копії. 78 тисяч експонатів, і про них інформація оцифрована. Якщо нам потрібно в росіян, в окупантів, знайти наш експонат, то ми не лише за описом це можемо робити, а вже можемо і зробити за фотографію. Світлини завантажили на сайт, і тепер це ще й віртуальний Острозький музей, доступ до якого є з усіх куточків світу. Ми оцифровували таким чином, що у нас є один бік і зворотня сторона. Він зроблений таким чином, щоб одразу мати і фотографію, і короткий опис твору. Гроші на переведення музею в цифру отримали завдяки грантам від Українського культурного фонду та МЗС Німеччини. Впоралися за рік. От таким чином ми його працюємо, апарат він працює сам. Ми можемо його гортати, там, наприклад, якусь сторіночку брати, і він от сам спрацьовує. Фотоапарат, штатив і спеціальне освітлення – так діджиталізують експонати у найбільшому музеї Рівненщини – обласному краєзнавчому. Оцифровувати фондову колекцію тут розпочали ще до війни. Інвентарні книги теж вже є всі в електронній формі. Нині переводять цифру – особливо цінні експонати. Це «Сівлабус» та «Маріанус». Це от книжка видана, от Леополі видана у Львові 1717 року. Тут получається десь приблизно до 500 сторінок. У стародруках фотографують кожну сторінку так, аби потім можна було їх прочитати в інтернеті. Техніка нам не така, на перший погляд, би і складна, але вимагає такого, знаєте, прискіпливого підходу. Доводиться в наших музеях одній людині робити і атрибуцію, і фотографувати, і фактично все обробляти. Окрім стародруків, діджиталізують колекції поліського одягу та посуду. Тепер інформація про них додана до німецької програми обліку експонатів «Museum Digital» – музейної бази даних для всього світу. Наша от сорочка. Тут на сьогоднішній день у нас є 34 музеї українські. І ось тут є Рівненський музей. 364 предмети на сьогоднішній день виставлено на цьому сайті. Фонди Рівненського обласного краєзнавчого музею становлять приблизно 150 тисяч експонатів. Цифровізація посприяла і ревізії всіх фондових колекцій. Ми з'ясували, що у нас є там такі дуже раритетні, унікальні видання. Цей процес повинен бути мало не головний для того, щоб зберігати наші експонати, пам'ятки і вводити їх в науковий обіг для того, щоб потім ми могли сказати, що ця річ нам належала. У цифрі нині працюють більшість музеїв світу. Повномасштабне вторгнення стало поштовхом, аби і Україна діджиталізувала свою спадщину. Це дасть забезпечення збереження Державного музейного фонду. А Державний музейний фонд – це наша історія. Те, що доводить, що ми є нація, ми є європейська нація, і ми повинні це зберігати для майбутніх поколінь.
І хоча цифровізація фондових колекцій не замінить оригінальні експонати, але у майбутньому, переконані музейники, точно стане доказовою базою у відновленні викрадених чи знищених росіянами національних цінностей. З Рівненщини, з Вірою у перемогу та ЗСУ, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».